Вітання, любі друзі! Ми на каналі «Сім Ноцвята». Щодня з вами я, Марина Полончак. І сьогодні, 16 липня, наш вітальний ефір полине до Львова. Бо свого дорогого, любого синочка Дениска вітає з днем народження татусь Володимир, який зараз захищає нашу країну, матуся Мар'яна, сестричка Януся, хресна матінка Юлія з Чехії, дідусь Сергій, бабуся Іванка, прадід Роман з міста Калуша, дідусь Петро та бабуся Світлана із села Голубиця, вуйко Олег з родиною з Канади, тітка Галя з родиною з міста Калуша, отець Василь з родиною зі Львова та родина Кохманських із міста Чернівці. А також друзі зі Львова Юра, Софія та Захар. Та усі, кого ти знаєш і любиш, сьогодні, Дениску, хочуть побажати тобі тільки найкращого. А від батьків наступні слова. Милий наш дорогий хлопчику, так швидко летять роки, і ти вже зовсім дорослий, сьогодні 10, і нам усім хочеться побажати тобі найщасливішого життя. Нехай усе тобі добре вдається, будь успішним у навчанні, насолоджуйся безтурботністю дитинства, май багато щирих друзів і обов'язково намагайся знайти улюблену справу життя. Ми в тебе віримо всім серцем, кажуть рідні, і хочемо, щоби в житті ти був найщасливішим хлопчиком. Все саме так і буде. Головне, будь нам здоровенький, і нехай твій добрий янгол-охоронець береже тебе від усіх неприємностей в житті. Зі святом, рідні, вітають тебе піснею. Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш і я полечу тобі вслід, сміхнешся ясним сонечком моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, цього не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, ти знаєш, як сильно тебе я люблю, я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, цього не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій, дорогий. Найкращий дар син, а два сини – це вдвічі більше причин життю радіти, дякувати за кожну з хвилин. Сини мої, як підете дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди ваш дзвінок. Мам, привіт! Сину мій, завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, цього не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій,
Одержи, Боже, всіх синів.